Я мрію, щоб в Україні таких команд, як Kozak System, або команд, які грають подібну музику, як Kozak System, було б не менше 200. І це була б дуже серйозна конкуренція. Я мрію, щоб в кожній галузі, або в кожній царині музики, як культури, я маю на увазі гранж, стилі музики, да? Регі, поп, даб, панк і інші, було б не менше, ніж по 200-300 команд, для того, щоб так, це в повноцінний шоу-бізнес. Але для того, щоб існували всі ці команди з цими всіма стилями, да? Нам потрібно, щоб наші люди цікавились. Не чекали, коли їм розжують і дадуть в рот. Давали вже 75 років чи 80 давали. Наїлись? По-перше, це чуже. І по-друге, за те, що вам дадуть, вас обов'язково спитають, заберуть, ще й вірмо заженуть. Сам знайшов, сам розжував, сам з'їв і сам був задоволений. Цікавте всім. Інтернет, Ютуб, книжки. Катайтесь по світу, катайтесь, аналізуйте, будьте гордими. Показуйте частіше факт. Просто хоча б із-за того, що він вам дозволяє рухнутися вперед, як якийсь фалічний символ, я не знаю, як продовження ваше. Перестаньте лібезіть, перестаньте нити, перестаньте плакати, перестаньте чекати, перестаньте нити. Будьте справжніми, будьте українцями такими, якими можна гордитися. Власне, на Майдані українці, оця частина, найкраща частина українців, себе показала саме такою, як сказав Іван. Вона і факт показала, поправши якісь там ніби закони, так, заради майбутнього себе і своїх дітей. Українці показали себе найкраще на Майдані. Ми маємо бути такими. Не воювати, але бути такими постійно принциповими. Якщо ти воїн, воюй. Воюй так, щоб всі тремтіли. Да? Якщо ти музикант, грай божественно. Якщо ти поет, пиши божественні хованщини. Якщо ти науковець,